Допомога для постраждалих від насильства, дотримання температурного режиму на дорогах області та перформанс в обласному театрі «Ляльок». Про це та інше дивіться далі в випуску МСН. В ефірі муніципальна служба новин. В студії працює Аліса Мелікадемян. Вітаю вас. За минулу добу на Миколаївщині було зроблено 1309 щеплень від коронавірусного захворювання. Всього за весь час вакцинальної кампанії препарат отримали вже більше 150 тисяч осіб. При цьому було зафіксовано 3 випадки захворювання на ковід. 12 людей одужали. В Корабельному районі відкривається центр вакцинації. Це вже буде 4-й центр вакцинації в місті. Він почне працювати з 27 липня, повідомляється на сайті Управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради. Щеплення будуть проводитися 2 вакцинами – Pfizer і Moderna. Миколаїв став 2-м містом в Україні, де запроваджують модель центру Barnhouse – спеціалізованого закладу для допомоги дітям, які постраждали від насильства або стали свідками кримінальних правопорушень, пов'язаних з насильством. Звідки ця модель прийшла до України і де її успішно запроваджували до цього, знають наші журналісти. Барнахус у перекладі з ісландської, а саме з цієї країни пішла ця модель, означає «дім дитини». Це міждисциплінарний спеціалізований заклад, що створюється для проведення процесуальних дій з урахуванням відповідних положень Кримінального процесуального кодексу України в дружньому до дитини середовищі та в умовах, які мінімізують наслідки її травматизації. В Україні дуже багато різних служб, якщо подивитися глобально, по сравнению з сусідніми країнами, доволі таки розвита сеть різних соціальних услуг. Есть очень хорошие модели. Но, к сожалению, когда дело касается вот как структурное подразделение, система защиты детей сам по себе все-таки плохо работает. То есть полиция отдельно хорошо работает, прокуратура отдельно хорошо работает, служба по делам несовершеннолетних. Но как одна система, один организм, они пока не функционируют. Наїра Аветісян каже, в роботі з дітьми, які піддались насильницьким діям або стали свідками таких дій, необхідний мультидисциплінарний підхід усіх служб. Очень много разных услуг, но, к сожалению, когда дело касается детей, которые подверглись насилию, особенно сексуальному насилию, нету никаких специализированных услуг. И нет услуги, которая может помочь вместе решать эту проблему, чтобы ребенка не таскали из ведомства в ведомство, чтобы не было по 20 раз разных опытов, допытов, разных слушаний, потому что это ведет к дальнейшему виктимизации. И поэтому идея пришла создание Барнахус. Першим містом, де створили такий центр, стала Вінниця. На черзі Миколаїв. І вінничани готові ділитись власним досвідом роботи у центрах Барнахус. Директор вже створеного центру Олександр Баранов розповів про особливості його роботи. Ми бачимо, що саме впровадження моделі Барнахус – це можливість, коли не діти, які постраждали від насильства, ходять від організації до організації, а коли організації, представники цих організацій приходять до дитини, щоб вирішити її проблеми, щоб в першу чергу повірити той правді, яку каже дитина. Також дітям, які постраждали від насильства, надають консультацію спеціалісти безоплатної вторинної правової допомоги. В нас був досвід, коли судді, прокурори, адвокати, представники Міністерства внутрішніх справ проходили навчання щодо допиту дружнього до дитини, і всі казали, що саме таке мультидисциплінарне навчання допомагає порозуміти один одного, які в різних організаціях є потреби, що необхідно знати. Наїра Аветісян розповіла, що необхідність відкривати Барнахус-центр виникла через жахливу статистику насилля над дітьми в усьому світі. Її збирали представники дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ у понад 200 країнах, де є їх представництво. Почти кожен четвертий ребенок, маленький ребенок раннего детского возраста живет с мамой, которая подвергается какому-то типу насильству со стороны партнера. Это серьезная статистика. К сожалению, почти три четверть всех детей по целям воспитания, опять же, против них употребляются разные методы насильства. Проблему насилля в родинах підняли на державному рівні. Понад 270 мільйонів гривень в якості субвенції виділено для створення в Україні різного роду закладів і центрів для підтримки тих, хто постраждав від домашнього насильства або насильства за ознаками статі. Частину цих коштів отримає і місто Миколаїв. Наталія Якобсон, Олексій Семенуха для МСН.
Поліцейські продовжують стежити за правопорядком на дорогах Миколаївщини після введення температурного режиму. Якщо температура повітря в день сягає вище 28 градусів, рух фур тимчасово зупинено на дорогах області. Обмеження діють з 8 ранку до 23 години. В цей час правоохоронці рекомендують водіям здійснювати відстій на спеціально визначених майданчиках. В Україні цьогоріч планують реалізувати проєкт «Ноутбук кожному вчителю». Мета полягає в оптимізації освітнього процесу. Зокрема, розширити можливості педагогів під час підготовки до навчальних занять. Про деталі реалізації проєкту в Миколаївській області дивіться далі. «Ноутбук кожному вчителю» – така красномовна назва всеукраїнського проєкту від Міністерства освіти та Мінцифри, який розпочинають втілювати у Миколаївській області. Його мета – забезпечити за рахунок бюджетних коштів девайсами понад 60 тисяч українських освітян, аби ті мали змогу осучаснити навчальний процес та зробити його більш доступним для учнів. У державному бюджеті на цей рік передбачено додаткове фінансування у розмірі 1 мільярд гривень на боротьбу з COVID-19 та його наслідками під час освітнього процесу в закладах загальної середньої освіти. Зокрема, 980 мільйонів гривень субвенції на Україну спрямовуються на придбання ноутбуків для педагогічних працівників шкіл. Заступник голови облдержадміністрації з питань цифровізації Роман Пашнєв каже, необхідність у втіленні такого проєкту пов'язана як зі світовими тенденціями щодо поглибленого використання мультимедійних засобів педагогами, так і світовою коронапандемією, котра змусила вчителів та учнів адаптовуватись до дистанційного навчання. У 24 областях відбуватиметься централізована закупівля через обласні державні адміністрації, а також у місті Київ через районні державні адміністрації. Посадовець зазначає, державна субвенція пропорційно поділена між областями до кількості школярів у кожному регіоні. Закупівля буде реалізовуватись на засадах співфінансування з місцевими бюджетами, на яких припадає від 5 до 30%, в залежності від розміру чисельності громади. Якщо для обласних бюджетів, бюджету міста Києва, чисельність територіальних громад, яких складає більше 40 тисяч осіб, умови співфінансування складають 30%. Для територіальних громад чисельність населення, яких складає менше 40 тисяч осіб, співфінансування, відповідно, складає 10%. А для закладів, розташованих у селищах і громадах, які мають статус гірських або розташованих на лінії розмежування, співфінансування складає 5%. Директорка департаменту освіти та науки Миколаївської ОДА Алла Веліховська розповідає, область закуповуватиме девайси за двома субвенціями. Перша у розмірі 28 мільйонів має забезпечити ноутбуками середню та старшу школу. Вже оголошено торги на придбання 1761 комп'ютера. Зразу хочу сказати, що за рекомендаціями, які були надані міністерством, була розроблена технічна документація на 46 сторінках, яка повністю має всі вимоги до комп'ютерів, встановлена ціна 20 040 гривень за кожен комп'ютер. Оскільки закупівля ноутбуків проходитиме за умов співфінансування з громадами, то загальна сума складатиме понад 35 мільйонів гривень. Алла Веліховська відзначає, документи та розрахунки вже надіслані до Мінцифри України. Тільки після погодження з ними торги будуть продовжуватися і буде йти цей процес закупівлі. Значить, орієнтовно, коли початок аукціону, це 28 вересня, ви всі можете подивитися на Прозоро. Друга субвенція пов'язана з продовженням реформи освіти та впровадженням нової української школи та спрямована на оснащення навчальних кабінетів початкової школи. Її сума цьогоріч складає близько 42 мільйонів гривень. 40% цієї субвенції конкретно спрямоване на закупівлю комп'ютерного обладнання для початкових класів. Відповідальність за реалізацію обох субвенцій покладатиметься як на облдержадміністрацію, так і на місцеві громади у відповідності до їх освоєння. За словами посадовці, проєкт «Ноутбук кожному вчителю» має бути втілений в життя до кінця 2021 року. Тож вже невдовзі місцеві освітяни зможуть працювати з персональними девайсами для покращення освітнього процесу. Олександр Матюшенко, Олег Хусеїнов для МСН. Цими вихідними у Миколаїв завітав одеський плейбек-театр «Відтінки синього». Унікальну виставу-перформанс актори показали у Миколаївському академічному обласному театрі «Ляльок». Чим такі спектаклі відрізняються від звичайних вистав і чи легко бути плейбек-актором, розкажуть наші журналісти.
Історії звичайних людей, які перетворюються на міні-вистави. Ось так коротко можна описати плейбек-театр. Таке мистецтво акторської імпровізації існує у 86 країнах світу. Тут не пишуть сценаріїв і не проводять сотні репетицій. Актори чують епізоди з життя, проживають його і одразу показують на сцені. У перформансу завжди є ведучий модератор. В Одеському театрі «Відтінки синього» таку роль виконує Андрій. По своєму желанню, любой із зрителей може розказати історію своєї житті. Какую-то трагичную, веселую, комичную, роковую историю. Историю, там, как они познакомились со своей первой любовью, историю свадьбы, историю каких-то похорон или утраты. В общем, все, что вспомнится человеку в моменте здесь и сейчас, он может поделиться, подняв руку. И актеры, и зрители это слушают, и потом актеры эту историю играют, воспроизводят на сцене в импровизации, не договариваясь между собой. Плейбек-театр виник у містечку Нью-Палс, США, в 1975 році. В Україні його відкрили лише в 2001-му, однак вже встигли полюбити. За одну виставу актори можуть показати близько 7-10 історій. Навчитися цій справі непросто, адже розуміти одне одного треба подумки. Часу на обговорення історій немає. А ми працюємо в імпровізації, і ми на репетиціях, ну, це репетиції, так називається наш тренінг, коли ми збираємося по понедількам або середам, наша команда. Мы слушаем истории друг друга, мы учимся слушать не просто текстовую информацию, которую мне выдает человек, а видеть его по-настоящему, как бы, ну, пытаться почувствовать его глубину. Часом на такій виставі люди діляться тим, про що б не стали говорити за межами спектаклю, розповідають актори «Відтінків синього». У глядацькій залі усі сидять поруч, спілкуються, знайомляться і, головне, довіряють одне одному. Наша цель – создать пространство, щоб історія кожного человека была рассказана и услышана. И мы верим в то, что если другой человек слышит вашу историю или другого человека, незнакомого, то это уже создает что-то, к чему у нас практически нет доступа в нашей обычной бытовой жизни. Усі історії конфіденційні, тож і ми не будемо відкривати секрети, а лише привідкриємо завісу імпровізації акторів. Цього разу у глядацькій залі згадали навіть Соборну площу. Должно же быть хорошо, я и надеюсь, что хорошо же все-таки. Посоветить-то можно было и зеленый покрасить. Покрасьте тротуар в зеленый. Для тих, хто хотів спробувати себе у професії плейбек-актора, театрали влаштували майстер-клас. Кажуть, щиро сподіваються, що незабаром і в Миколаєві з'явиться свій плейбек-театр, де замість літературних творів гратимуть історії життя. Наталія Засядько, Олег Хусаїнов для МСН. Від сьогодні у Миколаєві відкрили односторонній рух через Миколаївський суднобудівний завод. Зробили це задля того, щоб розвантажити Інгульське міст в часи робочих перевезень. З 8 години ранку і до 11 години діє рух з мікрорайону Північний, а з 16 до 19 години вечора – рух у напрямку мікрорайону Північний. Миколаївська шаблістка Ольга Харлан програла в першому поєдинку на Олімпіаді в Токіо. Спортсменка дуже непогано почала перший період, проте її суперниці з Китаю вдалося зрівнятися і вийти вперед з рахунком 15-12. Коментуючи це, українська фехтувальниця в своїх соцмережах написала, що їй завадили емоції, з якими вона не змогла впоратися. В той час ще один спортсмен з Миколаєва, наймолодший учасник Олімпійських ігор збірній команді України Олексій Середа, в дуеті з Олегом Сербіним посіли шосте місце в синхронних стрибках з 10-метрової вишки. І наостанок про погоду. Завтра, 27 липня, ясно, без опадів. Вітер північно-східний, слабкий. Температура плюс 19, плюс 33 градуси тепла. Тиск 764 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря 59%, а ймовірність опадів 2%. Це були всі новини на цю годину. Дякую, що були з нами. Більше новин дивіться та читайте на нашому сайті trkmart.tv. А я бажаю вам всього найкращого і до побачення.